чому ревнуємо партнерів, друзів, батьків. Ти думаєш запостити цю фотку, не запостити, стати біля цієї людини, привітатись з нею, не привітатись, обійняти. Тримайтеся, будь ласка, від мене подалі, якщо хочете бути живими. Я знаю, що його дівчина не знає про мене. Ну, зараз я тобі розкажу, чого ревнувати до моїх подружок не хорошо. О, це дуже серйозна проблема. Це значить, він тебе сприймає як свою власність. Я можу розірвати робочі стосунки з людиною, якщо вона мені дає привід для ревнощів. Невідомо, що станеться з моїм хлопцем. Він може зійтися зі своєю колишньою, він може знайти когось нового, він може змінити стать, може статися будь-що. Ні, я проти цього весілля. Всім привіт! Я Наті, і я вважаю, що ревнощі руйнують і стосунки, і людину, яка ревнує. Салют, я Мотрочка, і мені окей з ревнощами, тільки що це в межах норми. Привіт, я Яся, я дуже-дуже рівнива, але навчилася з цим жити. Сьогодні ми поговоримо про те, чому ревнуємо партнерів, друзів, сусідів, тваринок, батьків. Будь-що. Дізнаємося, чи руйнують нас ревнощі та як працювати з цим. І пригадаємо всі ситуації, де ревнували ми або ревнували нас. Прям всі? Ми так не домовлялися. Ну, ясно. Це відверте шоу about. Добре. А не ходіть по іншим ютуб-каналам, бо ми трошки ревнуємо. Краще поставте лайк, підписку і оце все, що можна зробити, що називається взаємодія з ютуб-каналом. Зробіть це з нашим ебаутом. А також підтримайте нас на Патреоні чи на Buy Me Coffee. Погнали. Все так, як вони кажуть, так і зробіть. Не варто витрачати свій внутрішній ресурс на ревнощі. Тільки якщо хтось взяв твій келих Танкерей, тоді можемо зрозуміти. Джинси тиснуть. Давайте почнемо з бази. Давай. Отже, ревнощі – це емоція, яка найчастіше виникає, коли людина відчуває загрозу цінним стосункам з боку третьої сторони. Ця загроза може бути реальною або уявною. Угу. Ну, розказуйте, як ви ставитесь до ревнощів? Чи правда, що вони розпалюють почуття? Розбираємося. Я, по-перше, хочу так сказати. Ревнощі – це нормально. Нормально це відчувати. Питання, що ти робиш після того, як це відчув, і які твої подальші дії, і як потім розвиваються твої стосунки там, чи на роботі, чи в партнерстві, чи в сім'ї і так далі. Тому що ми не знаходимося в перманентному, класному стані розуміння себе, розуміння своєї прекрасності. Ми не завжди знаходимося на пікі власної прекрасної піднятої самооцінки. І ці всі фактори впливають на свою впевненість в тому чи іншому, в іншій взаємодії з там людьми, роботою, сім'єю, чи партнером, чи друзями. І саме тому мені здається, що відчувати ревності – це окей. Але, як я вже сказала, якщо ти умовно якщо ти відчуваєш ревності і йдеш, влаштовуєш бійку, б'єш його колегу по роботі, з якою він пив каву, або там пишеш гадості подружці своєї подружки, або там б'єшся з братом чи сестрою за маму. Ну, тобто, це вже якийсь такий, напевно, як на мене, неправильне рішення відчуття ревнощів. От. А якщо ти це відчув, я от що роблю, коли ревную. Відразу починаю причинно-наслідкові зв'язки з'ясовувати. Чому це сталося? Чому я відчула ту чи іншу емоцію? Чому я думаю, що, наприклад, там умовна ситуація, я прирівнувала свого хлопця до його колеги. Дуже умовно придумала. Але ні разу такого не було. Ніколи не рівнувала своїх хлопців до колеги. Ну, ні, не до колег. Коротше, до колишнього. Ну, от у мене була та ситуація, коли я рівнувала до колишнього. Того, що мій там колишній, він актор, і він зустрічався до мене 6 років з дівчиною, і вони партнери по роботі. І в них купа спільних спектаклів, і для мене спочатку це було, ну, мене прям це задівало. Ну, тобто я приходжу там на спектакль, де вони цілуються.
Чи вважаєш ти, якби він правильно тобі подав цю ситуацію і розказав, дивись, моя колишня, типу, я з нею просто дружу, типу, все окей, так. Ти би по-іншому до цього ставилась. Тому, ні, що так само так і було. В попередньому випуску про колишніх ти говорила, що це проблема партнера, який не може дивись, тобі... Відчувати ревність – це нормально. Ми і комунікували про це. Uh-huh. Ну, тобто, ми комунікували про те, що я радо погоджуюсь на те, що дружити і бути в нормальних стосунках з колишніми – це окей, і я не можу втручатися в чужий інфопростір, який існував до мене. Але те, що я відчуваю це моє питання. Тому що з його боку він ж все прокомунікував класно. Окей, okay. Що ти робиш, коли ти відчуваєш ревність? Я рефлексую, думаю, чого в мене виникають ці емоції. Тому що, я не знаю, ну, прийдемо до супербанального. Я дивлюсь на неї, і в неї там, не знаю, більші груди, ніж у мене. І я така, в неї більше, вона красивіша за мене, в неї більші груди, ніж у мене. І, ну, коротше, якась таке, типу, порівняння йде, і нібито, якщо вона краще, то, ну, і загалом, і оці думки якщо про причину... Якщо вона краще, то ти гірше. То я гірше, а чого, коротше... Але чому він з тобою, а не з нею? Це все, якщо озвучити це, буде звучати, як просто... Ну, якийсь що ти діч. Робиш? Зачекай, ти задалась нічого. Питанням, наприклад, відповіла собі про груди. Якщо ви в стосунках, в яких ви довіряєте один одному, то живіть собі щасливо. Ревнощі можуть виникати, ти подумала про це, проаналізувала, подивилася, чому в тебе це виникає. Можливо, зараз такий період, коли там, ти себе недооцінюєш і здається, що всі навколо краще, але це не причина злитися на свого хлопця і думати, не довіряти йому. Ну, тобто, недовіра – це взагалі базовий фейк стосунків. Ну, тобто, навіщо ви в стосунках, якщо ви один одному не довіряєте? Тому відчуваю. Ревнощі ревнощі окей, ламати через ревнощі стосунки – це не окей. Для мене просто це дуже взаємопов'язано, довіра з ревнощами. І мені здається, що ревнощі виникають якраз в той момент, коли підпорчена довіра. Тому ти говориш якось все навпаки, треба, да. Що типу, ти довіряєш партнеру, тому звідки ревнощі? І якби, це все дуже взаємопов'язано. Не через, ревнощі не через довіру, ревнощі через зовсім інші речі. Але якщо між вами є довіра, і ти можеш прийти і сказати йому, я бачила, сьогодні ви цілувалися, мені таке було відчуття, ніби ти якось щиро її поцілував. А він тобі каже, та ні, ну це просто, я не щиро її цілував, це моя робота, я так роблю, все окей, не переживай, я люблю я тебе, щиро. Я тебе люблю, у нас з тобою все добре, і я така, да, окей, і в мене красивіші груди, да, в тебе красивіші груди, все, питання знято. Ну, ти типу, така, а звідки ти бачив її груди? Ну, коротше, ви розумієте, про що я, да? Коли сама ця емоція, вона допустима, не треба з собою нічого робити, коли ти відчуваєш ревнощі. Просто питання подальшої взаємодії, і що ти з цим робиш? Пасувало би відразу йти і говорити це своєму партнеру. Подрузі, на роботі, батькам. Ну, з батьками, напевно, там трошки складніша історія, тому що ти можеш бути малий і ревнувати, і не розуміти, що ти ревнуєш. Але якщо це усвідомлені ревнощі, то, да, класно мати комунікацію з людиною, до якої в тебе ти відчуваєш ревнощі. Що в тебе є? Я дуже ревнива, я ненавиджу ревнощі. Мені не подобається їх відчувати. І я би хотіла, щоб в мене не було цього відчуття ревнощів. Але оскільки воно все одно виникає, угу. Воно гидотне, угу. Тому що в будь-якому випадку це порівняння з кимось. Угу. І якщо в тебе в цей момент якась проблема може бути з прийняттям себе, то це ти сприймаєш на власний рахунок, угу. Коли когось ревнуєш. І оскільки я вважаю це почуття гидотним, то я вирішила з ним справитися, щоб його не відчувати. Але не відчувати його ти не можеш. Угу. Але можна не оточувати себе людьми, які можуть стати причиною твоїх ревнощів. Так можна дуже швиденько стати одинокою жінкою з 40-тьма котами, але можна ревнувати одного кота до іншого. Він приділяє йому більше уваги мені, ніж коту. Ну, це було раніше, і в мене були випадки, коли я ревнувала. Зараз я абсолютно погоджуюся, що в стосунках важлива навіть не те, щоб довіра, важливі правила, які озвучені на берегу. Угу. Що, якщо ми домовляємося, я домовлялась, окей, якщо виникає ситуація, коли є відчуття ревнощі в тебе до мене чи в мене до тебе, ми сідаємо і обговорюємо це прямо. А ще, ну, ці стосунки, як я вже не раз говорила, а вони для мене є якимись такими знаковими, тому що я врахувала всі попередні помилки і всі граблі, на які я наступала. Тому ми домовилися про те, що, ну, мені впадло б робити якісь розслідування, якісь догадки, це шукати принизливо. Підтвердження. Мені здається, що це дуже принизливо. І я сказала, давай, якщо так виникне, то ми просто один одному скажемо, що, ну, щоб в тебе не виникало там, чи щоб в мене не виникало потреби з кимось там листуватися отак от.
там чи з кимось зустрічатися, ми просто прямо один одному говоримо, якщо щось подібне виникає, щоб не докручувати і не допускати ситуації, яка б вже була такою ж, яку не можна вирішити. Погоджуюсь з тобою, я була в ситуаціях, коли я дуже сильно ревнувала, і була в стосунках, коли мене дуже сильно ревнувала. І я помітила, проаналізувала, що момент, коли я була дуже ревнива, це був період, коли я відчувала себе дуже невпевненою, я не відчувала себе красивою, в мене не було роботи, я була в декретній відпустці, це був перший рік народження Марка, який був в один момент з післяродової депресії, як я вже говорила в випуску про вигорання. І, ти і так себе почуваєш дуже нереалізованою, а твій чоловік там знімає купу проєктів, катається з країни в країну, і, звісно, ти дивишся на це все і думаєш, точно, він там з кимось фліртує, тому що я така некрасива і взагалі, я недостатньо уваги. Але я розуміла природу цих ревнощів і тому дуже швидко присікала і не дозволяла собі влаштовувати якісь істерики і так далі. А був ще момент, коли мене дуже сильно хлопець ревнував, і це було, прям наскільки трешово, що він міг приревнувати до подружки. Ми з Катєю постимо сторіс, де її рука в мене на нозі, і він мені скидає скріншот. Він такий, все ясно. Або я пощу. О, особливо підпис «все ясно», це хорошо звучить. Або я пощу сторіс, талановитого музиканта британського, і він заходить до нього в профіль в інстаграмі, вибирає якусь фотографію, там селфі, і скидає мені, і такий, подобається, так? Я не розумію, це було... Жесть! Це були якісь жарти, чи це була реально ревність такого рівня. Мені було не дуже комфортно, тому що я розуміла, що умовно, я піду на якийсь івент, і хтось там біля мене сфотографується, і це вже... А ти маєш людям перед тим робити розсилку, такі, тримайтеся, будь ласка, від мене подалі, якщо хочете бути живими. Більш неприємно, звісно, коли ти ревнуєш, тому що це йде в одну ногу з невпевненістю. Так. Але коли тебе теж ревнують, то це дуже обмежує. Ти думаєш, запостити цю фотку, не запостити, стати біля цієї людини, привітатись з нею, не привітатись, обійняти. Постійно ці думки, і ти починаєш сумніватись в тому, чи ти нормально себе поводиш в соціумі, чи ти нормально комунікуєш. І це той момент, ти не можеш тверезо оцінити, будучи в цьому токсику. Тому я проти ревнощів, я вважаю, що це дуже сильно руйнує стосунки, і якщо вас не виходить впоратись, ідіть до психотерапевта. Буду сьогодні Катю в цьому випуску радити всім. Слухай, я згадала одну історію, де ревнощі були дуже токсичними, і, мабуть, після якої я зробила висновок, що їх не має бути в моїх стосунках, але я не скажу, що у всьому моєму житті, тому що є сфера, де я дуже рівную, але про це я розкажу пізніше. А ця історія була про те, що найогиднішим мені здається, коли людина не може озвучити те, що їй здається, що є причини для ревнощів, і починає злазити в твій суперособистий простір. І в мене був чувак, який, як виявилося, вже коли ми розходилися, як виявилося, що він читав мої переписки, мій телефон, і це було ще таке, а ти писала подружці такій-то, що то-то-то-то. Я така, в сенсі. Я зараз в стосунках з людиною, яка настільки не поважає мій простір, що залазить в мій телефон і читає мою переписку. Я би хотіла вставити примітку, що людина, яка дуже сильно ревнує і вдається до таких дій, вона в будь-якому випадку побачить щось для себе дуже тригерне. Навіть якщо ти не зраджуєш цій людині, навіть якщо ти супер з нею чесний, вона побачить в повідомленні просто «Привіт, як справи», ніби ви вже там займалися сексом і ти плануєш переїжджати до цього хлопця. Але скажи, будь ласка, є паралельно теза про те, що якщо тебе ревнують, значить тебе дуже сильно люблять, коли демонстрація ревнощів є наче не... Ти знаєш, і у мене є знайомі, які закінчували стосунки через те, що партнер не ревнував, і їм здавалося, що вони не потрібні в цих стосунках, і вони не мають ніякої цінності. Дуже часто, мені здається, ревність розглядають через призму того, що ти цінний, тебе поважають, ти потрібен, і тому тобою так сильно, як буде дорожати. Цінують тебе. А не здається тобі, що
проблема, точніше питання не в ревнощах, а в тому, що людині не приділяли уваги, так. А потім здало, ну, як викликати увагу? Що, типу, от мені не вистачає умовно, я можу не ідентифікувати, чого мені не вистачає в стосунках. Дуже часто ми так робимо, ми розуміємо дуже пізно, що ми хотіли, що нам треба було і так далі. Mm-hmm. Там не вистачає якоїсь уваги, любові, визнання тих чи інших параметрів зовнішніх, внутрішніх, там, не знаю, ти красива, ти добра, щоб ти постійно про це казала, тому що для увага. Тебе це важливо. Ну, так, якось таке. А потім доходить все до того, що ти не можеш це ідентифікувати, а ще і хлопцю твоєму все рівно, що не знаю, що тобі хтось там пише. І ти така, ну, мені там не може ніхто не писати, і ти починаєш розбиратися в цьому. Мені здається, що ревність – це вже, типу, як супернаслідок. І от бажання, щоб була ревність, це теж супернаслідок, як, типу, відчайдушний крок, так. Да, мені здається, це моя логіка. Що, типу, що це не бажання саме ревнощів, ну, тобто, що це бажання бути уваги, да, а ревність – це та увага, яку можна отримати, ну, от так от буквально, типу, я не поняв, хто це тобі тут пише? Мені? Не цей. Хто тобі це пише? Це мій особистий простір. Думаєш? Да. Ладно. Так, ми запитали підписників, чи були ревнощі в їхніх романтичних стосунках. 59% – так, ревнувала я. Ревнувала. 19% – так, ревнували партнери. 10% – не було. 12% – може й було, але не знаю. Найс. І запитали, як вони комунікували про ревнощі в парі. Власне, говорила, що саме мені не подобається, спільно шукали рішення. Це дуже правильний варіант, я прямо отак от. Говорити ротом найс, і дуже класно, коли ти кажеш своєму партнерові, що я відчуваю зараз ревність. І, ну, типу, це не претензія. Це ти говориш через «я» завжди. Ну, тобто. Блін, ну, мені здається, люди думають, що якщо вони зізнаються в тому, що вони відчувають ревність, то це як індикатор слабкості дуже часто. Або невпевненості. Так це індикатор невпевненості, просто так, так і є. Так, я знаю, і партнери дуже часто не хочуть в очах свого партнера, типу людини, для якої ти хочеш здаватись суперкласною, здати слабкою в момент і сказати, що... Блін, ну, але коли і показати, продемонструвати, що твоя самооцінка зараз не на супервисокому рівні, розумієш? Я розумію, про що ти. Просто всі, хто це дивляться, і всі, хто це коли-небудь відчував, мусить зрозуміти, що іншого кращого шляху, ніж поговорити без претензій, а сказати через те, що ви відчуваєте, не існує. Ну, от прям, Знаєш, відповідь кримінальної хроніки і кількість вбивств, пошкоджень і взагалі справ на фоні ревнощів, які є в нашій країні, говорять про те, що дуже багато людей не вміють говорити ротом, і для них це не кращий варіант, а вирішуються загалом по-іншому справи. На жаль, на превеликий жаль, не будьте цими людьми. Далі, завжди кажу все в обличчя, бо ревнощі були не просто так. Це теж, до речі, класно, якщо ви дійсно впевнені, що ви ревнуєте до того, що, ну, до існуючих фактів, не знаю, там, то, будь ласка, скажіть про це і виясніть цю ситуацію, тому що по-іншому, ну... Я просто собі уявляю, я бачу, як мій хлопець з кимось дуже близько спілкується. Да. Тобі... І я кажу, мені не ок, я тебе ревную, але це питання не вже не в ревнощах, а те, що у вас щось не так в стосунках. Ні, ти питаєш про те, що це таке. Ні, ти кажеш, скажи мені, є привід мені хвилюватися, типу, чи це дружні стосунки? Окей. Ну, ти довіряєш цій людині, а далі, якщо вийшло так, що вона згавнила і... не знаю, зрадила тобі, то це вже підтримую. Абсолютно не твої проблеми, а проблеми цієї людини, яка нечесно була по відношенню до тебе. І так, я зрозуміла, що проблема тільки в моїй голові, адже ревнощі – це невпевненість. Одна із причин. Казала, що ревную, відчуваю небезпеку для стосунків. І ще одне – ніяк. Ну, бачите, багато людей говорить, це прекрасно, тому що словами через рот виходить завжди найприкольніше. Насправді, у деяких людей ревнощі, як таке пікове відчуття, вони заміняють нормальні стосунки, і інколи ревнощі стають токсичними. І тут вже питання, чи ти визнаєш їх токсичними, ці читання переписок твоїх, чи для тебе це взаємодія, яка, типу, для тебе не є загрозливою. Блін, Даша, зловила таку думку, дякую, що ти це сказала. Дивись, якщо ви переходите в той формат,
формат спілкування в стосунках, де ви викликаєте оці емоції і адреналін в стосунках через перевіряння телефонів, слідкуванням, сталкерингом якимось там і всім іншим, і це є для вас обох нормою, я знаю такі пари, і їх просто дуже багато, на жаль, то з ваших стосунків пропадає все те, що може викликати в хороший адреналін, класні емоції і все інше. Тобто ви, ну, вам вже не треба робити один для одного, і воно просто як сніжна куля, знаєш, накопичиться. Ти починаєш заповнювати ці емоції виключно. Тому що негативна емоція, вона набагато сильніша, і для того, щоб був адреналін від чогось хорошого, треба дуже дохіра всього зробити. А набагато простіше взяти телефон, 100% перевіряти. І, блін, до речі, в мене був хлопець, який... Я не хотіла прочитати його телефон. У мене навіть ніколи не було таких думок, але він наскільки панічно з ним ходив в вбиральню, типу в душ і всюди, що я така в якийсь момент... Ти спитала його, ні? Я спитала, він такий, та ні, це звичка. Я така, ну ок, але дивна звичка, тому що виглядає так, ніби ти дуже багато всього там приховуєш. Але прикинь, при тому, що, як людина живе. Я прям не хочу, я би не хотіла навіть, бо в мене був досвід, я розповідала вже, що я одного разу прочитала такі повідомлення, що мені захотілося просто випаруватись з цієї планети. І я точно знаю, що мені це на руку не зіграє для мого внутрішнього і ментального здоров'я, але, типу, людина... Уяви просто... собі, як тривожно бути такою людиною, коли ти думаєш весь час, що хтось твій візьме телефон, прочитає, ти весь час його береш з собою, а ще, мабуть, ти з іншими людьми спілкуєшся весь час. А я думаю, типу, що це так, ще що... говорить багато про людину, яка панічно никає свій телефон. Швидше за все, вона здатна до того, щоб читати чужі повідомлення. І можливо, просто має поганий досвід. Який не хоче більше проходити, невміння комунікувати. Мені здається, що тут не треба давати ярлик. Що це. А потім я сказала про це, і він такий на заправці пішов на заправку, я залишилась в машині, повертається і такий каже, ти зацінила, я залишив тут телефон. Я така, я навіть не помітила, ну, тому що мені це не потрібно. Він такий, блін, я ж залишив. Можна просто відразу на старті, перед входом в ці стосунки, сказати, твій телефон – це просто тільки твоя власність, можеш його хоч, не знаю, хоч… Але це ж такий, ну, це етикет сьогоднішнього дня мені. Це просто етикет нормального життя. Так, хочеться, щоб люди зрозуміли, що якщо ти вдаєшся до таких дій, то ти за рамками якогось… Нічий не можна телефон читати. Соціум. Ні мами, ні тата, ні брата, ні сестри. Ні, навіть дітей. Ну, просто так. Якщо ви вже купили своїй дитині телефон, то будьте готові, що ви їй довіряєте, і ви точно туди це не будете залазити. Просто, або просто. Не купуйте телефон, і все, якщо ви поки що не готові. Але перед тим ви поставите батьківські програми контролю так. За всім, що вона дивиться. Слухайте, про токсичні ревнощі. Воно ж, це ми поговорили про переписку в телефоні, але все буває набагато гірше, коли ревнощі приводить до сталкерингу, переслідування, погроз. Це недавно був це якийсь. Угу. Розкажи, якщо пам'ятаєш його. Там звернулася до інтернет-спільноти дівчини, яку переслідував колишній. Він був працівником органів правоохоронних, тому ще й використовував це дуже для того, щоб її сталкерити, переслідувати і, типу, намагатися зробити так, щоб вона повернулася. Блін, а в нас це якось карається законом, якщо людина, яка має доступ до певних даних, використовує не в рамках роботи цю точно, інформацію. Точно, напевно, карається, але як це доказати? Як це довести, да. Коли це ти... питання. Так, питання доведення. Наші глядачі поділилися, чи були в їхніх стосунках токсичні наслідки ревнощів, і 42% сказали, що так, а 58% повезло. У мене є знайома, за якою колишній стежив через камеру в під'їзді, хоч вони вже давним-давно не разом, але так як в них там мають спільні справи, він постійно кожен раз, коли вона там приходить з якимось хлопцем, або хтось її підвозить, або йому здається, що це якийсь хлопець, там починаються просто такі тіради з приводу того, яка вона легкої поведінки і все інше, хоча при цьому він каже, що я бути з тобою не хочу, ми не пара, коротше, але слідкує за нею. Так, да, абсолютно. Наші підписники розказували, які ситуації токсичних ревнощів були у них. І це, наприклад, вимагання паролю до Інстаграму, щоб перевірити переписки. Що? Ви собі можете уявити, що ви стосунок з людиною, яка вимагає пароль від Інстаграму? Або знаєте ці пари, які один аккаунт на двох заводять?
Да. Було в минулих стосунках, закінчилося домашнім насиллям та припиненням стосунків. В нас, до речі, є випуск про домашнє насильство, і саме ці стосунки з перевірянням моїх переписок і телефону теж закінчилися домашнім насильством. Залізла в телефон екса один раз і одразу знайшла те, що шукала. Це так працює. Я не хочу нічого знайти, дивіться. Навіть не дивлюсь, коли телефон отак на столі лежить, і там щось засвітилось. Примусили змінити номер телефону, щоб не дзвонили люди з мого колишнього оточення. Вау, який піздець. Ого, у мене телефон, номер телефону з 8 класу. Стало залежно від перевірки телефону партнера, жахливий стан. Моя колишня дуже сильно ревнувала. Коли я ходила на навчання, це я вже з кимось. Майже 2 роки я сподівався, що вона зміниться, намагався щось змінити, допомогти, але проблема була в тому, що вона не вірила в себе чи не хотіла змінюватися. Боже, це так сумно. Але, бачиш, чоловіча історія, коли була зрозуміла і проблема, і були спроби допомогти людині, але не допомогло. І з найжахливішого було прохання скидати геолокацію. Знову ж таки, турбота чи сталкерінг, чи гіперконтроль. Ми говорили про це в токсичних стосунках. Але бувають пари, які між собою такі, типу, розширили геолокацію, і типу, їм ок. Ні, дивись, розширити геолокацію і сказати, скинь мені свою геолокацію, давай, зайк. В чому різниця? Ка. А я не хочу нікому її скидати, а тобі кажуть... Звісно, якщо ти не хочеш скидати, то ти швидше за все її не розшириш. А чого ти не хочеш скидати? Бо ти скидаєш? Я кажу, що є люди, для яких це окей. Ну, типу... Стоїть? Ми зараз це читаємо, як ніби, о Боже, сказали розширити геолокацію, але... Ну, це в контексті блін, токсичних... Блін, ну це пам'ятаєш, як повідомлення, коли мені чоловік написав, ти сьогодні моя, і я така, о Боже, я що, власність, а хтось би сказав... Просто в контексті ревнощів. Як романтично. Така заявка. Просто залежить, яка людина. Давайте поговоримо про ревнощі не в романтичних стосунках, а в ревнощі до друзів. 80% наших підписників, і я в тому числі, зазначають, що відчувають ревнощі до друзів. Я відчуваю ревнощі до друзів. Блін, я ні. Я теж ні, тому в мене немає друзів. Я тільки що зловила себе на цій думці, що я така, ти мене що, не ревнуєш? І така, значить, ти мене не любиш? Ого, а я тебе дуже люблю. Я знаю, що ти мене я тебе не люблю. А чого? А я тебе не люблю. Ну як? Я трошки така, ну така, що подружку нова знайшла, поки мене. Диви, бреши і не червоніє. Ні, ну це не ревність. Знімай біле пальто, бо відсвічує світло так дуже. Чекай, ревність це токсично, коли я прям ображаюсь. Ні, така не може бути таке ігріва. Тебе ігріва ревність. Ні, ну дивись, є токсична ревність, ми визначилися. Да. Є просто ревність. Добре, ігриво, я ігриво ревнива, але не токсично ревнива. Я не буду забороняти Каті йти з кимось спити. Так, звісно. Характер же ж ревнощів і, мабуть, причини однакові, що в романтичних стосунках чи до друзів їх не можна розрізняти? Чому ти так я думаєш? Я би теж не розрізняла. Але чомусь тому, що це... ми в якійсь галузі свого життя залишаємо місце для ревнощів, а з якоїсь прибираємо. А ні, неможливо прибирати. Це ж питання близькості просто людей. Десь я це чула. Ну, словом, я до того, що так, да, це однакові причини, абсолютно. Але просто вони різняться трішки, тому що дуже часто, в більшості випадків, коли ми говоримо про романтичні стосунки, то це найближча для тебе людина. Як і краща подружка? Не завжди. Ну, наприклад, для мене ближчий мій партнер, ніж подруги. Ну, давай будемо, я отак по-чесному кажу. І я в момент, коли я в стосунках, партнер для мене найближча людина. Чим ви ближче, тим більше в тебе претензіозність така підсвідома на людину. Але я хочу сказати, що Катя дуже коректно комунікує, тому що коли в мене з'явився хлопець, і Катя така, чуєш, Наті, а ти не будеш тою подружкою, яка зникає зовсім, давай будемо ще спілкуватися. Ти не будеш такою подружкою, як я, яка зникає повністю, тому що для мене партнер на першому ліжку. Ми спите в одному ліжку. Так от, якщо ви вже спите в одному ліжку, то може хоча б в день ти будеш проводити час з подружками. Я взагалі... Це так жахливо, тому що я ніколи не сепарувалася від подружок під час стосунків. Так, я знаю. А коли партнер ревнує до ваших друзів? І чи є таке? Блін, ну я розказала, ну це було жахливо. Я розкажу, це є таке. Просто в той момент, коли, наприклад, я розуміла, що це ніяк мені не заважає, і що я можу навіть на цих питаннях обговорення цих на обговоренні цих питань самостверджуватись,
Тобто мені так приємно, що ти ревнуєш? Ні, я можу пояснити, що ти не маєш ревнувати. І самоствердитись, що можеш це проговорити? Так, і що я така, типу, розумненька, класненька, що це нелогічно і сидіти, і пояснювати. І це не зовсім працювало насправді, але мені прям в якийсь момент, тобто я була така, ну, зараз я тобі розкажу, чого ревнувати до моїх подружок нехорошо. Так розкажи, давай поділимося твоєю мудрістю з глядачами, у яких є зараз проблема, що їхні партнери ревнують до їхніх друзів. Що б ти їм порадила? Як поговоріть би ти це своїм партнером. Ні, як? Поговоріть, блядь! Всі так кажуть, поговоріть. Давай нормальні рекомендації. Мені здається, я розумію, в який момент так відбувається. Це відбувається в момент, коли ти розумієш, що цей друг або подружка несе якусь загрозу. Тобто у неї там спосіб життя, який тобі не дуже подобається. Я згадала просто, от щойно. Я зустрічалась з хлопцем. І в нього був найкращий друг. І він мені, ну, він приходить і розповідає мені про цього найкращого друга. І каже, представляєш, там цей, умовно, Артем розійшовся зі своєю дівчиною і просто зараз живе найкраще своє життя. Типу, йому так кайфово, йому так класно. Я в цей момент відчуваю загрозу, що він може повпливати і мій хлопець буде думати, що там в холостяцькому житті все супер класно несеться, і поки він зі мною в стосунках моногамних, він втрачає дуже багато всього. І тому я починаю на підсвідомому рівні ревнувати, уявляти собі щось, допридумати, така, а, ти пішов з Артемом пити пиво, по-любому там уже є якісь баби, і цей Артем тобі розказує, як можна жити класно, не будучи в стосунках. І так само ми робимо такі самі помилки, ми приходимо і розповідаємо про своїх подруг. І кажемо, ну, типу, вона там така класна, типу, поїхала в барчик, і у нього з'являється картинка в голові. Ага, все, вона буде тягати мою малу по барчикам, і вони там зустрінуть якихось пацанів, і все, типу. І так починається. Але класно. Так вони виходять. Я доїздила. Це правда, так воно і виходить. Це раз. А по-друге, ну от в мене, наприклад, ситуація така. Я не знаю, чи цей спіч був доречний. Я дуже доречний, прекрасний спіч. Я, ну, крім того, що ти назвала жінок бабами. Я буду як Чірко, все, що я сказала. Ось твоя камера. Я так не думаю. Натіна камера, пожалуйста, повернись. Вона. Я більше так не думаю. Дивись, ти все, що ти сказала, це дуже насправді працююча схема, яка, на жаль, ну, дієва. Типу, коли так зустається, ми ревнуємо. Але тут інше питання. А якщо саме ти, ця людина, яка живе весело, попри те, що ти в стосунках, ти ходиш по бахчиках, ведеш класне, веселе життя, ти тусовочна або тусовочний, і все в тебе класно, і людина з тобою з такою познайомилася. Просто що знаю, в момент, коли в тебе з'являється... перестає поділяти такий потім, спосіб життя. Просто коли в момент, коли в тебе з'являється спільник, то винен в цьому спільник саме. Ну, типу, от в моєму випадку винні були всі мої подружки, але це я їх завжди кудись тягнула. А він же цього не знає. А ти продаєш цю історію так. Ой, там Наті пише, що їй погано, що треба в барчик піти. А сама насправді Наті пішла в барчик. Слухайте, але дивіться, можливо, тут треба повернутися до пойнту, що не треба на партнера, те, що ми вже не раз говорили, скидати всю вагу і всі потреби свого життя. Що в тебе є друзі, вони закривають ось ці твої потреби. Ось партнера місце, ось роботи. Ось хобі. І коли людина намагається контролювати весь об'єм твоїх проявів в житті, це не дуже ок для людини, бо тому що фактично вона не займається собою. 100%. І так само і навпаки. Хоча в мене була заявка від хлопця, ну не те, що заявка. Заявка на всі по 10. Фонд «Всі по 10», допомагаємо щодня, скиньте ваші 10 гривень. В мене була не те, що претензія, а така прохання звернути увагу. Мій партнер написав, що він ревнує, але не до когось конкретного, а до того, як я дійсно провожу свій час, там, чи тушу в телефоні, чи в скільки часу провожу в Інстаграмі, грубо кажучи. Тобто він хотів, щоб ти йому більше увагу давав. Да. Просто, да, але він сформулював це, я ревную до того, як ти формуєш занятість свою і чому не знаходиш в ній більше місця для себе. Розійшлись.
Ні, є дні, години, ну ладно, ні, мали бути дні. Таблички, календарики. Мали бути дні без смартфонів, потім ми домовилися про години без смартфонів. А потім ми домовилися про кілька днів і кілька годинних слотів в цих днях без смартфонів. Блін, мене Марк почав ревнувати до смартфона, і він прям підійшов і сказав, давай буде такий день, коли ти без телефону, я і так, увага, я без PlayStation'а. І ми проводимо разом час. Бачиш, типу, він навіть він розуміє, що для нього важливо. Ти хороша мама, ти навчила його комунікувати. Ревнощі до колишніх. Я ревную колишніх. Я ревнувала колишніх. І... Ох, час буде! Я просто нещодавно. Така, як звати твою колишню? Ту? Оту. Яку колишню? Ну, оце, якось на... І я така, боже, ти зараз обесцінюєш, спеціально це підкреслюєш. Ти знаєш, як її звати, ти навіть знаєш прізвище її дівочі, правда? Так, ти знаєш, коли вона сторіс постила, в чому вона була вдягнена. І про це треба поговорити. Сьогодні у нас нарешті Христина Соловій. Ми дуже довго чекали на тебе. Розкажи, будь ласка, чи вважаєш ти себе ревнивою? Я, мабуть, в дитинстві мала декілька таких випадків, що я замислювалася про це, чому в мене не особливо це проявляється. Дійшла до того, що, мабуть, тому що в мене є старший брат, і мені все-таки було дуже багато уваги в сім'ї, як молодший там. Тато там взагалі до мене ставився як до принцеси, і все діставалося там найгірше Євгенові. І в принципі в мене ніколи не виникало почуття ревнощів як таких у будь-яких стосунках. Ну, можливо, щось десь дуже там в ранньому віці. Потім було декілька ситуацій, коли мені дивно було це спостерігати зі сторони. Ну, коли тебе ревнують? Ні. Коли я бачила, в принципі, як, ну, що це таке ревнощі, наприклад, і чиїхось стосунків. І я не можу сказати, що я там позбавлена цього почуття взагалі, але я, саме в тому, що я ревнива, скоріше за все, що я, мабуть, не експертна в цьому. Угу. Дякую, що прийшла до нас. Але я жертва ревнощів. Розказуй. Що? Як це проявляється? І чи наскільки тобі дискомфортно з цією емоцією партнера? Я можу навіть сказати, що я навчилася з цим жити, тому що в різних стосунках, які у мене були, там серйозних, довготривалих чи не дуже серйозних, це в тій чи іншій мірі проявлялося. І як думаєш, через що це? Лізу в інтернет завжди. І починаю очитувати якісь психологічні статті, розповідати своїм друзям і аналізувати, мабуть, як усі. Але кожна історія унікальна, і кожні ревнощі, вони якби по-новому дають мені подивитися на цю емоцію і на цю людину. І може бути, це дуже моя кохана людина, і мені приходиться самі навіть виправдовувати це. Ну, я маю на увазі, що значить дуже сильно любить мене. От він от така от це людина. Це ревнощі для тебе є підтвердженням, що тебе сильно люблять? Коли розійшлася в якихось стосунках своїх, я розійшлася з хлопцем і прийшла в гості до своєї тітки. Вона свідок Єгови і її чоловік. Я в них жила, коли вчилася, 2 роки. Ну, в них там дуже висока мораль і все таке. І я думала, що я їй не скажу там справжню причину. Але так натякнула, що просто не змогла з ревнощами цими миритися постійно. І вона мені каже: «О, це дуже серйозна проблема. Це значить, він тебе сприймає як свою власність». Ого. І отак от я ніколи не мислила саме цим словосполученням «сприймає як свою власність». Але мені це дуже сподобалось, і я почала відстоювати свої кордони у всіх наступних стосунках, тому що доходило до того, що я отримувала ляпаса, такого серйозного, за ситуацію абсолютно невинну. Я прийшла на вечірку, і хлопець, з яким я туди прийшла, був нібито в компанії, все було супер, і тут приходить там ще якась зйомка, телебачення. І тут підходить до мене один рок-музикант. І коли я даю коментар про його альбом, я не буду зараз називати, хто це, цілує мене просто в губи так довго і пристрасно, і я не встигаю, не встигаю. Це була дуже така, я не знаю, експресивна, екстравагантна, і не можу підібрати слово зараз. Ну, тобто він спеціально це зробив для того, щоб привернути увагу. Мені тоді років 24, я взагалі якась молода, зелена, не знаю, як поводитись в подібній ситуації. Я пам'ятаю, що я просто йду в натовп і пропадаю. Ну, і за якісь
час. Ми з моїм хлопцем вирішуємо піти додому, по дорозі розбираємо всю цю ситуацію. Він починає мене гасити, пригнічувати. І основний аргумент був в тому, що там було десятки дівчат, але він не дозволив собі такого щодо жодної з них. А ти себе поводила так, що з тобою можна це зробити. Боже, ще вікцинний. Боже, так. Це вікцинний. І я починаю щось доказувати, кричати. Ну оце тут починається істерика. І я розумію, що я падаю на ліжко від такої нормальної плюхи. Більше, найцікавіше з того, що ви наші бачили? Стосунки... Це остання ваша зустріч? Ні. Я йому це пробачила. Але траплялися подібні ще історії, і зрештою, ми розійшлися навіть не через його ревнощі, а через те, що я зустріла іншого чоловіка. Іншого хлопця. Який не ревнував так сильно. Спочатку не ревнував. Знаєш, про що? Ми говорили про те, що є токсичні ревнощі, і деякі люди плутають любов, гарне ставлення з ревнощами. Вони більш експресивні, вони дають більше ось цього такого полум'я, чи драми. Емоційний гойда. Ми всі росли на цих фільмах, де ревнощі романтизуються, і якщо там тебе ревнують, то це так. Я вже зрозуміла, що ми дуже багато чого виправдовуємо. Романтизацію в кіно, але це так. Ми не виправдовували, що ми росли на цьому кіно. Як вона на нас ставала. Це правда. Зараз в тебе в житті присутні ревнощі? Так. В якій мірі? Мені здається, що ти любиш жити з ревнощами, так? Ну, виходить, що так. Якби мене це не бісило, але я притягую до себе чомусь таких людей. Я не знаю, як це пояснити, але в оточенні багато таких людей. Чоловіки, яких я зустрічаю, які говорять, що у них відсутнє і вони позбавлені почуття ревнощів, тою чи іншою мірою воно в них рано чи пізно проявляється. А ти шукала якесь пояснення цим чоловікам, чому вони ревнують? Чи це через твою роль? Слухай, я не надто... єдина, тому її ревнують. Як ти кажеш, що я... Ідеальна, прекрасна, талановита, красива. Ні. Я думаю, що мені би набагато краще жилось із цим, тому що у всіх своїх стосунках я доводжу просто спіною в роті, що я маю право, це я от така, і в мене така поведінка, я люблю фліртувати з усіма. Можливо, те, що я роблю, тобі здається, що я там провокую когось. Ще одну ситуацію згадала, там ми в піцерії якісь там в Італії сидимо, хлопець мій шукає готель, в якому ми зупинимось, є їм другу вже піцу, скучаю, сумую. І він якийсь момент підводить на мене погляд, а я дивлюся на такого здоровання, який їсть, вже третю, мабуть, піцу, і дуже смачно. І я щось усміхнулася, і він подивився на мене. І мені каже мій хлопець, а що ти робиш? Я кажу, в сенсі, припини, будь ласка. Я кажу, що ти маєш на увазі? І він не може пояснити, що він має на увазі, але ми обоє розуміємо, що це за фігня. І я, в мене зіпсований настрій, у нього, мені вже нікуди не хочеться, я розумію, що ми, в іншій країні, я нікуди не звалю від нього. Але, такі ситуації повторюються постійно. Можливо, дивись, так, що я для себе зрозуміла? Тобі подобається виборювати своє право, робити те, що ти хочеш, ти любиш фліртувати і любиш, коли тебе ревнують. І це... Я більше того, я хочу мати право на флірт і на поведінку таку, я б не сказала, що я фліртую. А ти це комунікуєш на старті стосунку? Так, можливо, це відсутність комунікації. Але, дивись, я очікую цього з самого початку, апріорі, тому що... Для тебе це норма. По суті, це частина мого життя і моєї професії. Я хочу всім подобатись. Мені би хотілося, щоб мені було все одно. Але так чи інакше, коли я приходжу і даю свій концерт, я не можу сказати, заберіть, будь ласка, дітей, бо мені хочеться співати для дорослих або ще щось. Мені треба думати про почуття інших людей, але я хочу, щоб мене любили і сприймали всі. Це як частина професії. Я собі це так пояснюю. Не знаю. Ні, це нормальне відчуття, і справді в цьому немає нічого поганого. Давай про професію і про ревнощі в професії. Ми сьогодні ревнощі розглядаємо в кількох аспектах. Да? Ти сказала, що в сім'ї в тебе не було приводу ревнувати, тому що тебе і так всі любили. Потім про стосунки ми трошки вже поговорили. Чи є ревнощі в професії і до дружби? Що таке ревнощі в професії? Це скоріше заздрість якась.
Ні-ні, дивись, от в мене ревнощі в професії – це коли я, наприклад, вирощую когось в себе в команді, та, а потім людина починає працювати ще з кимось. Або, зараз, ну, Діма в тебе прекрасний є, я бачила, він працював з іншими. Так-так-так, я себе один раз зловила на цьому, і, напевно, тому я й можу назвати себе ревнивою людиною. Але я дуже швидко попустилась і згадала, що в цьому світі ніхто нікому нічого не винен, ніхто нікому не належить. Я хочу, щоб до мене ставилися так само. Більше того, якщо ми все-таки з'ясували, що ревнощі все-таки мені притаманні, коли я відповіла, я не хотіла відповідати нечесно, але в стосунках, можливо, в мене не було такої ситуації, щоб я ревнувала, чи мені давали привід. Та й Діма, в принципі, не давав мені приводу для ревнощів. Я скажу просто, що Діма – це мій візажист, з яким ми нерозривно чомусь, ну, принаймні, я із ним, мене немає інших візажистів, окрім Діми. От, ну, дуже довгий період, там уже другий рік. А у Діми ти одна? От, а у Діми я не одна. Я це сприймаю нормально. Отак от. Ну, мені здається, що це така дуже глибока і глибинна, ну, типу, звідки оце почуття з'являється і зароджується у нас. Mm-hmm. І в цьому, ну, там, можна копатися безконечно. У мене там є 3 досвіди психотерапії, і я, ну, там, з усіма своїми психотерапевтками намагалася, ну, там, вирішити інші проблеми, але згадала і виплило на поверхні якісь такі дуже дивні речі. Наприклад, я була коханкою у свого, ну, першого хлопця, з яким у мене були перші серйозні стосунки. Тобто у нього була дівчина, а я була мала така восьмикласниця, яку можна було там, з якою можна було поцілуватись там або ще щось. І мене це влаштовувало, бо я в нього була дуже закохана. Окей. Ревнощі до колишніх, типу, чи ревнощі, коли ти... Я ж не могла його ревнувати до його дівчини, тому що я сама на це погодилася. Можливо, блін, це і сформувала. Блін, але в 8 класі ти точно не мислила такими категоріями, що я не можу його ревнувати до своєї дівчини, бо я сама на це погодилася. Ні, ну, коли я просто кажу тобі, що в мене не було навіть в 8 думки. В 8 класі, камон, ти так рефлексуєш глибоко. Дівчата трошки швидше дорослі. Ти що, звісно, ну, коли з'являються перші стосунки, по-перше, тобі здається, що ти, ну, все знаєш, як мінімум. Ну, я не можу сказати, що це були стосунки як стосунки. Ну, це було, от, знаєш, чесна, в школі зустрічаємось тупа, ми. Тупа в 8 класі. Та ні, я думаю, що, ну, просто, ну, в мене був такий от досвід. Тобто, він виходить, що може бути формат стосунків, в яких ти не єдина в цих стосунках, тобто вас не двоє, і ти можеш собі дозволити не ревнувати, вважаючи на свою роль, правильно? Я не те, що можу собі дозволити, я просто не ревную, тому що я на це погодилась. І я знаю, що його дівчина не знає про мене. І коли вона дізналась, вона не хотіла з ним розійтись, вона прийшла до мене і каже, ми там з ним поговорили, що якщо ти ще раз там з'являєшся десь на горизонті, то я від нього йду. І вона хотіла ще це зі мною порішати, але не вийшло. Це все дуже довго тягнулося, десь років 3-4. Тобто я вже вийшла з цих стосунків старшокласницею. Тобто там було цікаво. Це дуже хорошо. Ревнощі професійні, які ще ревнощі бувають? Ревнощі друзів? Так. І до колишніх. Коли ти розійшлась, і твій екс знайшов собі нову дівчину. Як ти до цього ставишся? Сталкериш? Мені просто цікаво. Ну, мені цікаво. Подивитись, хто це? Ну, я не можу сказати, що це ревнощі, але мені дуже цікаво. Добре, а якщо це якийсь особливий екс? Ну, що значить особливий? Ну, такий... Кожний екс особливий. Ні, чекай, їх не так багато. А до речі, якщо розібратись, особливий – це, напевно, той, який… Залишив якісь відчуття? Ні, ну, ви розійшли з його ініціативи, а не з тієї. Не зовсім, який залишив відчуття якісь. Ну, є такі колишні, з якими ти сходишся, але почуття ще залишаються в тебе. Ти ж завжди Ні, я не йду стосунків, коли в мене є почуття. Ти ж знаєш, що це можливо просто, тому я... Дай варіантів. Це можливо. Ти не йдеш зі стосунків, якщо... Коли в мене залишається почуття. Коли в мене є почуття до людини, я не йду стосунків. Я йду стосунків, коли, типу, немає почуття. А якщо в тебе є почуття, а від тебе йдуть? Ну так, це не моя ініціатива. Ну, бувають різні стосунки. У мене, мабуть, не було стосунків, коли від мене йшли.
Але я завжди доводила до того, що це мені... якась бістя просто, якщо чесно. Я не знаю, як це українською сказати. Це дуже весело звучить. Я тут прийшла така крута, і я не ревную, і мене всі ревнують. Але... І ніхто не кидає. Але в житті це працює трошки по-іншому. Ну, наприклад, мені важко сказати, що я хочу піти зі стосунків. Навіть після цього ляпаса я не змогла. Ну, тобто, я, мабуть, схильна до співзалежних стосунків. Так, чекай, так як в результаті закінчуються стосунки, якщо від тебе не йдуть? І тобі я важко. Їх закінчую, а, але тобі... вже тоді, коли стається, або коли я зустрічаю когось третього, або... Ти переходиш в інші. Ну, або стається щось непоправне. Угу. Ну, я не знаю, то зараз не буду вам розповідати історію свого життя. Давайте все-таки повернемось до ревності. Як твої стосунки і ревність загалом впливає на твою творчість? Я знаю, що там була пісня «Губи вині». Ну, це просто пісня, ну, до речі, тематично. І знову ж, треба розказати історію. Давай. Я познайомилася з Марисією Нікітюк, це режисерка, на вечірці. Я туди теж прийшла зі своїм хлопцем на цю вечірку. І ми починаємо потякати просто 2-3 години. І нам вже треба йти. Хлопець мій каже, там, мені зле, ти ж знаєш, я застужений, у мене температура, пішли вже. І кажу, ну ти іди собі, а я ще трохи посижу. І він, значить, починає показувати своє незадоволення. І, напевно, мені треба було піти, але я настільки була, ну це було взаємно, ми настільки були захоплені одна одною, що неможливо було відірватися. І це все перейшло, задоволення від знайомства перейшло в неймовірним чином в сварку на вулиці, в снігу. Він в одну сторону, я в другу, він за мною, я за ним. І, ну, тобто я йому щось доказувала, так це ж дівчина, там, в мене не може нічого бути з дівчиною. Ну, хоча... Ти прийшла вибачити. Якраз попередня тема. Ну, ви ж розумієте, ви як ніхто розумієте, що не всі чоловіки сприймають, що в мене, наприклад, можуть бути стосунки, могли бути стосунки з дівчиною чи щось на кшталт. Так, це правда. І що, з'явилась так ця пісня? Так. Ну, з'явилася спочатку фраза «Очі невинні, тільки губи вині», потім я прийшла і дописала її. Ну, я, до речі, дуже шкодую, що я її так мало надала уваги і не зняла на неї ніяке відео, але ще не пізно. Дякую, що нагадали. А чи ревнуєш ти друзів до інших людей? Ревнощі в дружбі? Чи ревнують тебе? Я думаю, що колись ревнувала, але зараз я настільки мало часу провожу з друзями, як би мені хотілося, що я не встигаю. Ще й... Ну, там, з якимись найкращими друзями, там, які перевірені часом, з якими я дружу більше, ніж 10 років. У мене, ну, в них своє життя, вони всі дорослі, з серйозними професіями, з дітьми, а я це тут бавлюся в артистку. Скажи, заради кого ти могла б поміняти свої графіки, поставити там щось на паузу, кинутися рятувати, чи просто якби... Чи є така людина, яка така? Ти мені потрібна, і ти можеш стопнути все життя. Такої людини немає. І я завжди, от що я кажу, це те, що я у себе завжди на першому місці. Добре. Чи вважаєш ти ревність руйнівним почуттям? Дуже руйнівним, тому що я бачу, ну, я бачу, як це працює кожного разу, коли я говорю зі своїми чоловіком чи з колишніми чоловіками, коли говорила, я, ну, бачу, що це руйнує. Угу. Була історія, коли моя переписка була прочитана. Тільки хотіла спитати. Угу. І це було не раз. Ого, це однієї людини чи різні? Більше того, я навчилася якось це виправдовувати і всіх виправдовувати, тому що, бляха, їм дуже складно. Тобто ти вирішила, що їм складно? Так, от я так вирішила, і більше того, коли ми проговорюємо вже цю ситуацію, коли час якийсь проходить, то да, десь вони починають потім маніпулювати цією фразою. Ти не розумієш, що це таке. Ти не розумієш, як мені було складно. Ти не знаєш, через що я пройшов. Це цікаво. Добре, як ти зазвичай ти комунікуєш про це, чи залишається все в таких тривожних нотах? Якщо це людина, з якою можна і легко, і приємно, і продуктивно комунікувати на таку складну тему, то, звичайно, я стараюсь. Іноді я навіть намагаюся знайти якийсь влучний і вдалий момент, щоб підняти знову вкотре цю тему. Але, ну, не у всіх стосунках, далеко не у всіх стосунках мені це вдавалося. Так, ну і питання, яке цікавить всіх наших глядачів, публічність, як вона впливає на твоє особисте життя?
Зараз? Чи вибудовуєш ти якісь, я не знаю, додаткові системи захисту свого особистого життя? Чи впливає це на твою кар'єру? Без персоналів. Я настільки звикла, що я маю таку, можливо, це зовнішність. Тобто я трошки зміню мейк чи укладку волосся, і мене ніхто не впізнає. Я до цього настільки звикла, що я ходжу в супермаркет, я ходжу в ресторан, я ходжу в парк. Ну, тобто я нічого для того, щоб захистити себе, не робила. І думаю, що зараз той період, коли варто про це задуматись. Христина, дуже тобі дякую. Це було так гарненько, влучненько, і ти прекрасна. З нами була Христина Соловій. Такою ви її ще не бачили. Дякую тобі. А я маю щось сказати? Ні. Я хотіла сказати, що для мене це було самою дуже пізнавально, тому дякую, що запросили. У мене є дурна історія з приводу ревнощів в сім'ї, якою я абсолютно не пишаюсь. І недавно мені про неї нагадав чоловік моєї сестри. Він нагадав таку історію, що коли вони зустрічались з моєю сестрою, в них тільки все починалося дуже швидко, тому що вони познайомились онлайн, потім він приїхав, коротше, не буду переказувати всю історію кохання, бо це не моя історія. Він приїхав в Україну, тому що він жив в Бельгії, і вони бачились майже щодня. І я не звикла до такого, тому що це була моя сестра, рідна сестра, з якою я проводила весь час, коли вона приїжджала з Тернополя на вихідні в Надвірну, і вона мала належати мені, продовжувати належати мені. І тут з'являється якийсь хлопець, який абсолютно претендує на весь її вільний час. І, звісно, я відчула дику ревність. І я пам'ятаю, він досить швидко зробив її пропозицію, і я приходжу з ліцею, така, типу, відкриваю двері, кидаю рюкзак в коридорі, а мама ходить, говорить з кимось по телефону. Ну, така, типу, щось там, ага, наскільки то осіб. І кладе слухавку і каже, у нас весілля. І я така, що? Вона така, Люба виходить заміж. Я просто плакала в своїй кімнаті, мене ніхто не міг заспокоїти. Я казала, ні, я проти цього весілля. Мені зараз дуже соромно, Сергій, перед тобою, бо вони ось такий чоловік. Але я пам'ятаю, що навіть я писала йому смски і казала, ти там, давай, відстань від моєї сестри. Серйозно? Закінчи стосунки. Серйозно? Мені токсична ревність. Це була гіпертоксична ревність. Але, ну, типу, вона закінчилась рівно в момент, коли, типу, ми відгуляли весілля і все окей. Але я не могла з цим впоратись, що, типу, вся її увага була мені, і тут в якийсь момент вона закінчилась. Але сестра моя дуже грамотно до цього підходила, і вона така, ми їдемо в кіно, поїхали з нами, там, ну, вони мене інколи брали з собою, і таким чином, типу, я думаю, що я позбавилась. Слухай, це показник того, що насправді ви з сестрою були дуже близькі. Не попри, там, не знаю, те, що ти... Я просто була мала гівно і хотіла, щоб все крутилось навколо мене, і все. Все нормально. Ну, але це теж близькість. Ну, тобто, ти ж розумієш, да, що ревність з'являється від близькості, тому в цілому. Блін, а зараз я дивлюся, на неї такий класний чоловік, у них така класна сім'я, у них такі класні стосунки. І коли він мені нагадав цю історію, я так думаю, боже, цього могло всього не бути. І звісно, ніхто би мене не послухав і не сказав, типу, так, закінчуємо стосунки, тому що Наті проти. Але... Дякую, що поділилась. Гарна дуже історія. Я одна в сім'ї, і мені всі казали, тобі повезло, тобі не треба ні з ким конкурувати, вся любов тобі віддається. Але в мене все одно була причина для ревнощів, коли батьки розійшлися і з'явився відчим. Він взагалі не пройшов кастинг. І я дуже ревнувала, типу, маму до відчима, тому що, ну, я б завжди вважала, що в мами має бути найкращий чоловік, якщо вона вже розійшлася. Ти мала бути головою цього кастингу. Звичайно, голова журі і, типу, якось мій голос не врахували. А як в тебе? Тобі ж купа дітей. Я тільки що про це подумала насправді, але зіштовхнулася з зворотньою ревністю, тому що у мене з мамою були досить міцні стосунки, і я дуже часто там ходила з нею на базар зранку, випрошувала в неї різні речі. І це Саша і Андрій мене до мами ревнували, а я не відчувала дефіциту уваги на собі. Більше того, я якось ухитрялася, умудрялася робити якісь, випрошувати те, що потім я знала, що мама не зможе вже дати всім іншим, тому що є обмежений ресурс, і там, умовно, я йду на базар зичити якісь речі, на речі собі. І, ну, я розумію, що коли прокинеться там мала або Андрій, вони вже не підуть з нами. З чого ти виростеш, вони будуть доношувати. Дуже приємно. Ну, це неприємно, так. Ну, але я не питала. І, до речі, цікаво, я хотіла би поговорити про це з своїми братами і сестрами. А,
ще класна історія. Мого брата у Сергія день народження 19 листопада, а в мене 20-го. І завжди ми святкували 20 листопада і його день народження, і мій. І просто, що це було більше як моє день народження, тому що це саме день в день. І роки два тому назад чи три Сергій на моє, коли казав мені тост на моєму день народження, він сказав: знаєш, я тільки недавно пробачив тобі те, що ти вкрала його день народження. Те, що ти вкрала моє день народження, та він ревнував мене до, ну, от, до святкування свого день народження, виходить. Так що от такі ревнощі в сім'ї в мене були. Цікаво, тому що я це тільки що згадала. А з приводу ревнощів до колишніх? Ну, то я тільки концептуальних колишніх ревнув. Не всі мають цей статус. Ти не будеш сталкерити? Ти не будеш таке? Ні, ні, мені ж від цього неприємно. Навіщо мені це сталкерити? Точно, ну, тобто, ти в терапії, я забула. Ну, я ж не мазохістка, але я знаю точно, що, наприклад, там Юру я ревнуватиму ще довгий час, тому що, ну, там, наші стосунки тривали 4 роки і ще, ну, як там за декілька місяців це. А скажи, чи будеш ти зважати на його почуття, і, умовно, коли в тебе з'явиться партнер, чи будеш ти типу якось це медійно афішувати? Я взагалі постити? Ні, я дуже я би хотіла, щоб він цього не робив деякий час, і я теж не збираюся цього. Просто комусь потрібно більше часу, а комусь менше. І в момент, коли тобі вже буде здавати, що все окей, і ти можеш це робити, типу, він ще... Да, просто у нас вже була така ситуація, коли ми розставалися минулого разу, дуже боляче, і він постив фотографії своєю новою дівчиною, ну, я думала, що я просто, ну, мені, я так ревнувала. А ти не постила в той час фотографії з новим хлопцем? Ну, їй же можна, ти забула. А. Ні, так. Я не постила фотографії зі своїм тодішнім але хлопцем. Але всі постили навколо ті, кого Юра половив. Коротше, суть в тому, що да, є концептуальні колишні, і там яких от у нас знаті є навіть така історія, що моїм подружкам є. Не можна чіпати одного певного колишнього. Блін, є правда, є колишні, так, яких чіпати не можна. Ну, не мають права. Взагалі, я вважаю, що це повна херня. Включіть мене в розсилку, коли... щоб я хоч знала. Ну, на всяк випадок. Ти в довготривалих відносинах, тобі не грозить. Ну, хто знає? Я, можна я того приважаю? Я вважаю, що це повна херня, коли твоя подружка починає мутити з твоїм колишнім. Більше того, херня навіть, коли вона починає мутити з тим, хто тобі просто подобався, якщо це не проговорено і не вирішено. Тому, так. By the way, це важливий. Я весь випуск намагаюся повернутися від теми колишніх до теми ревнощів, до теми цього випуску. Це про ревність. Ти ревнуєш колишнього, а може навіть вже і подругу ревнуєш. Так. Це очевидно про ревнощі. Я з тобою абсолютно згодна, що можна ревнувати колишніх, які залишили якийсь слід емоційний в тобі, або які так зачепили тебе. Негативний, позитивний. Я просто періодично так прохожуся, там, наприклад, по сторінках і дивлюся, чи все норм, з ким вони зараз. Екс-чек. Тому якось от зараз сказати, що коли проходить якийсь довгий період після стосунків, то це просто перевірка, як там колишні без будь-яких ревнощів. Як вони без мене справляються в цьому житті, ні? Ні, вже ні. Ну, типу, в мене є чим зайнятися. Ну, ти вже просто в довготривалих стосунках. Добре. Є ще такий нюанс, як робоча ревність. Чи бувала у вас така історія, що ви ревнували на роботі, можливо, свого керівника до інших працівників? Я тільки своїх колег ревную дуже сильно, і я тупо не знаю навіть, як з цим справлятися, тому я людям зразу озвучую, що ревнощі мої дуже сильні, вони дуже руйнівні. Якщо я, ну, тобто, я можу розірвати робочі стосунки з людиною, якщо вона мені дає привід для ревнощів. А я ж виховую класних людей в себе в команді, наприклад, в театрі. І зрозуміло, що їх багато хто хоче там з ними працювати. Ну, коротше, я не можу ще справитися з ревнощами в команді, але я над цим працюю, тому що розумію, що ну, це не дуже норм. Мені важко відірвати, відпускати від себе людей, в чий потенціал я вкладала свій час і свій ресурс. А якщо ти вже не можеш цей потенціал використовувати? Блін, ну це ж егоїстичне почуття, я знаю. Ти вкладала. Людина розвивалась. Чекай, ну це не зовсім так. Я думаю, що тут питання в тому, що ти ще можеш використовувати цей потенціал на благо собі і своїй компанії. І це змушує засмутитись. А якщо... Ви вже безкорисні один одному. Ну, тоді розходимося. І тоді немає ревності? Ні. Навіть якщо вона йде в сусідній театр? Ні. Супер, бачиш, ми все. І це я для себе.
Я завжди ревнувала всіх своїх по зародам своєї діяльності. Я майже завжди свідомо працювала з людиною, з персоною, займалася там прес-секретарством, піаром особистим. І коли там в мене була перша моя команда в Верховній Раді, я реально ревнувала свого керівника до всіх інших, тому що мені здавалося, що я лажаю дуже багато, що я не виконую добре свою роботу, і коли він хвалив когось, мені здавалося, що це, ну, типу, я прям ревнувала сварить до цього. Тебе. Да, що це ніби сварить мене, і я, мене, типу, дратувало, що їх хвалять. Що це ніби відсутність похвали мені, що це значить, я погано все роблю, тому що я тоді вчилася, я тоді не була впевнена в тому, що я можу дійсно класно працювати так, щоб всім це подобалося. І я відчувала прям ревності. Але з часом це пройшло. Прям в той момент пройшло, коли я зрозуміла, що якщо мене не хвалять, а хвалять іншу людину, це не значить, що я роблю щось погане. До речі, є керівники, які спеціально хвалять когось для того, щоб цю людину більше змотивувати. Це не завжди про те, що ця людина дуже круто справляється, а тому, що вони розуміють, що цій людині, типу, ну, її психологія так працює, і да, їй треба, бути, типу, да. її це більше мотивує. Ну, типу, я прям знаю таких керівників, які типу сідали, писали, типу, і ти сьогодні така молодець, ти зробила там те-те-те. А мені такого не писали, і я така, зі мною щось не так, він такий, ні, в тебе, типу, все окей, ти і так знаєш. Ну, типу, просто є різні люди і різні підходи. Так, да, погоджуюсь. І так от така от історія була. Сьогодні поговорити про ревнощі ми покликали психологиню, психотерапевтку Юлю Гайдай. Юля, привіт. І відразу тобі перше запитання. Чому у нас з'являються ревнощі? Ой, ну це таке питання, мені здається, що тут можна виокремити прям цілий ряд причин. Хочеться поговорити трошки про це з точки зору теорії прив'язаності. Це така психоаналітична теорія, яка наголошує на тому, що кожен з нас потребує такої безпечної прив'язаності, безпечної близькості. В цьому контексті ревнощі виникають, коли нашому зв'язку з важливою людиною загрожує хтось третій. Цей третій, він може бути, ну, такий сфантазований, або він може бути реальний. Ревнощі – це дуже таке універсальне почуття. Угу. Всі з ним стикаються, всі його переживають. Але, ну, це універсальна емоція. Воно неприємне. Воно складне, бо там може бути купа інших переживань. Там може бути образа, там може бути тривога, там може бути злість, там може бути роздратування, там є любов. Ну, тобто воно таке комплексне. Наскільки ревнощі можуть псувати стосунки, чи можуть ревнощі виступати як те, що навпаки ці стосунки покращує? Ну, самі ревнощі, знову ж таки, як почуття. Ну, почуття, воно є, воно виникло. Ми не можемо ці почуття контролювати, але ми можемо контролювати свої дії. І, відповідно, певні дії, які ми робимо... Я можу бути психологом, якщо чесно. Давай. Просто розказувала своїх свій досвід, точно все, що ти кажеш. От Катя недаремно рекомендує всім ходити до терапевта. Бачите, як це працює? Наскільки відрефлексована особистість? Ну, це вибач, клас. Да. Ну, власне, в цьому та історія, що почуття, ну, ми їх переживаємо, не можемо це контролювати, але ми можемо контролювати свої дії. І, звичайно, що певні дії, які люди роблять, стикаючись з почуттям ревності, вони можуть бути дуже деструктивними. Вони можуть псувати зв'язок, вони можуть, ну, бути руйнівними для самої людини, вони можуть бути руйнівними для людини, яку ревнують. Ну, там є дуже багато варіантів деструктивної такої поведінки. Я особисто стикалася стільки з деструктивною дією ревнощів. Значить, всі ці казки про «зроби так, щоб він тебе чи вона тебе приревнувала, і ваші стосунки покращаться», це все… Ну... Ти працює в токсичних стосунках. Чекай, щоб він тебе приревнував, і тоді що? Покращаться ваші стосунки, буде тоді він буде більш пристрасті. Прив'язаний, більше пристрасті. Ага. Ну, в токсичних стосунках це так працює. Ні, ми не говоримо зараз про здоров'я. Точніше… Сложно. Хотілося б говорити про здоров'я, але здоров'я. Добре, як з цим діяти, якщо ти відчуваєш, що ти деструктивиш? Як відловлювати оцю емоцію і що з нею робити для того, щоб не переходити до якихось дій? Як, типу, з собою працювати? Як ідентифікувати? Ну, це, мабуть, треба зважувати, скільки місця це в людині займає, наскільки вона окупована цією ідеєю ревнощів, наскільки вона поглинута одержима. Цим, ну, наскільки вона дійсно одержима цим, чи впливає це на її побут, на її так само там самооцінку, на її, можливо, це
спричиняє якусь певну там дезрегуляцію. Не знаю, це купа часу, коли це ж може переходити і в такий дійсно дуже аб'юзивний стосунок. Це може переходити в провокації, це може переходити в цей режим СБУ, там, де купа часу все просто перевіряється, типу, в соціальних мережах. А скільки зараз соціальних мереж, ти прикинь, перевірити всі лайки під Тік-Током, під Інстаграм, Твіттер. Ну, це ще просто одна частина того, що умовно людина, яка відчуває ревності, що вона може робити, але в плані, ну, деструктиву там і токсичності ще є з іншого боку момент того, що партнер, ну, про це, от, до речі, мало нібито говориться, але от нібито партнер, якого ревнують, що він в цьому місці теж може, ну, бути дуже токсичним, він може об цю людину якось самостверджуватися. Mm-hmm. Він може говорити, що може в тебе там самооцінкою, як би, ну, що-то не так. А, може, треба попрацювати. Це проблеми з власною самооцінкою чи проблеми з партнером? Оця історія про самооцінку – це такий дійсно болючий міф побутової психології. Того, що якщо людина ревнує, то в неї нібито щось не так з самооцінкою. А це не так? Є ще, знову ж таки, повертаючись до теорії прив'язаності, ми там трошки говоримо про такий уникаючий тип прив'язаності, про тривожний тип прив'язаності, надійний тип прив'язаності. І от, наприклад, до прикладу, який тип гіпотетично. Або не ревнує. В уникаючому стилі прив'язаності є така історія, що ревнощі – це ж про близькість. Це ж про зв'язок, це про те, щоб визнати, що цей зв'язок для мене є надважливим. Він для мене насправді дуже важливий, я від цього, можливо, залежу. Я емоційно дуже поглинута цим. Це може бути самообман? Ну, це може бути уникаюча поведінка. Типу дистанцію тримаєш? Уникаюча така стратегія, в якій я роблю вигляд, що мені то насправді, та, мені взагалі не дуже цікаво. А це більш схоже на реальність, не біле пальто. Так, хорошо, це не про невпевненість, і це плюс, що ти зразу не ставиш собі діагноз, значить, я не впевнена в собі. Це дуже гарно. Але це такий, але це колосальний простір для спекуляції. Ну, це невпевненість собі, ну, дійсно, всередині пари це може, ну, бути таким спекулюванням, що та тобі просто над собою треба попрацювати. Або це не моя психолога. Проблема, це не наша проблема, це не всередині нашої пари, це ти, це твоє, тобі треба розібратися з собою. Але це якийсь пресінг реально. Ну, це дуже такий, да, токсик. Да, аб'юз. Чому ми рівнуємо друзів? Це теж нормально абсолютно, теж універсальне переживання. Там теж в стосунках дружніх є елемент близькості і ідея про те, що ми можемо втратити цю близькість, ну, вона нас лякає, ми лякаємося. Скажи, будь ласка, чи є терапевтичні ревнощі, чи це все токсична історія? Ну, терапевтичні, типу, в сенсі, що якісь підліковуючі? Ну, так, ну, стосунки. Тобто, не знаю, можливо... Ну, може, я тебе прирівнувала, зрозуміла, що можуть втратити і така. Ні, або вони, можливо, провокують тебе на те, щоб, не знаю, там, почати працювати над стосунками. Угу. Ну, у нас, знову ж таки, почуття, яке є не токсичне, не добре, не погане, от воно вже виникає. Знову ж таки, що ми з цим робимо? Але глобально, взагалі, фантазія про романтичного суперника може створювати певну напругу в парі. Угу. І ця напруга може впливати на сексуальне збудження. На ерекцію? На сексуальну збудливість, на, ну, таку еротичність в парі. Mm-hmm. Ну, тобто певної гостроти нібито додавати цьому. Але знову ж таки, це можливо, якщо немає елементу страждання. Бо якщо хтось в парі страждає з цього приводу, то це не може бути терапевтичним, це не може бути корисним. Але якщо отак от відсторонитися, якщо віддалитися, то, в принципі, оце переживання, ревнощі, воно нормальне, ну, воно таке, навіть в парі бажане. Моя людина, я хочу її мати, він хоче її ділитися. Це, ну, це нормально. Я зрозуміла, це той момент, коли, наприклад, я усвідомлюю, що я ревную, рефлексую з цього приводу і думаю про те, що мені зробити, щоб в мене не виникало цих ревнощів, і, можливо, в цих думках я знаходжу якесь рішення, яке буде корисним для наших стосунків, яке не стосується навіть ревнощів, але я до цього можу прийти. Прикольно. Це не питання. Це не питання. Рубрика «Ха». Ну, так, так. Наші глядачі ставлять питання експертці. Чи нормально не ревнувати кохану людину? Трошки підозріливо. Нормально? Так. Якщо стосунок, ну, такий надійний, якщо ми впевнені в один одному, якщо в нас немає якихось там сірих зон, якихось незрозумілостей, ми багато про що поговорили, багато про що домовилися, в мене немає причин якихось легітимних ревнувати людину, то безумовно, да, це абсолютно нормально. Але так, глобально...
Mm-hmm. Трошки підозріливо. Знаєш, це той момент, коли ви сидите. Ну, бувають же такі ситуації, не знаю, маленький флірт якийсь при тобі. Який може тобі здатися в цей момент, коли ти не виспалася, чи типу якимось так. дивним. Угу. Або і він закінчився відразу. Тут твій коханий подивився на тебе і сказав: ти моє сонечко красиве, і ти така, ладно, це була якась дурня. Ну, я умовно придумую ситуацію. Тобто, це ж не обов'язково ревність, яка щось миттєве, якесь відчуття. Тобто вона не зациклюється на якомусь на якійсь драмі і потім вияснює стосунки. Блін, ну я думаю, що коли формулюють питання, чи нормально не ревнувати кохану людину, то люди типу. Думають про щось таке глобальне, от, типу сильну ревність. А не... Чого? Може, ну, тут знову можна. Блін, мені здається, що ще багато людей сприймають ревність як щось таке токсичне і дуже негативне. Ну от, так, знову ж таки, це просто тема, вона ще чутлива, вона така дуже стигматизована. І там є оцей момент того, що той, хто ревнує, він нібито якийсь слабкий, а той, кого ревнує, чи він такий, типу, супер. І це все, ну, це щось, про що нібито не дуже хочеться говорити, але насправді це нормальне почуття, це нормальна частина того, щоб будувати стосунки. Питання просто в амплітуді, дійсно. І в дії, які ви робите. Да, і в тому, що ми з цим робимо, як ми це обробляємо. Чи ми якось там робимо, ну, відреагуємо токсично, не знаю, ми відреагуємо, ну, якось, що ми намагаємося там обмежити свого партнера, чи спровокувати його і так далі, і так далі. Ну, питання в тому, що ми робимо з цим. Окей. Ще одне питання з рубрики «Help». Як вийти з ситуації, коли його колишня хоче подружитися зі мною, а я ревную? Його блін, колишня? А для чого колишній подружитися з теперішньою? Ну, така пікантна ситуація. Ну, дивись, а якщо я додам цих... Вона хоче подружитися з тобою, щоб порівняти себе і сказати? Та ні, я просто, може вони дружать, і вона хоче дружити зі мною теж? Може, я прикольна, вона хоче зі мною дружити? Мені здається, тут більше питання, типу, чому ревнощі? Бо насправді ти стосунок вже завершився. Ну, вже якби зрозуміло, що люди розійшлися, що вони не можуть з якихось причин бути разом, вони все узгодили. Вже є інша людина. А це, до речі, прикольний феномен, це називається ретроспективна ревність. Типу, коли ми ревнуємо до попередніх наших партнерів. Ну, тобто, там, до дівчини або хлопця. Чому так відбувається, до речі? Ну, мені здається, що тут є такий елемент, ну, такої, як романтизації абсолютистськості стосунків. От те, що та, стосунки, тому, що вони мають бути абсолютні, що от між нами має статися все найкраще, найкраще. Мене ти маєш любити найбільше, наші моменти мають бути найособливішими, наш секс має бути найкращим і так далі. Тобто все хочеться звести до такої абсолютної якоїсь що величини. А ще ми знаємо... Визнавати реальність, що... Воно не має бути найкращим, воно має бути іншим. Цього вже достатньо. Ні, але найкращими. Ну, ми ще можемо розглядати. Це таке найкраще. Тому що ми знаємо, що люди здатні сходитись знову зі своїми колишніми. Ми про це говорили в попередньому випуску, тому ми ревнуємо до цього, тому що, в якийсь момент... І це нормально. Це просто... Що? Ну, да. Це щось, що доведеться... Не обов'язково дружитися, безумовно. Якщо це дискомфортно, не треба заводити друзів з людиною, з якою не хочеться дружити. Але те, про що ти говориш, що люди можуть сходитися... Угу. Так, ми не володіємо своїм партнером, може статися будь-що, і це якщо треба не прив'язане до батарії, витримати. То ні. Це може так. Є колишні, до яких дійсно є причина ревнувати. І я от відчуваю, що ніби то якесь місце вже зайнято, да? От якийсь внутрішній простір, він нібито зайнятий вже іншою людиною, так, і це так. Блін, це ще, я думала, це що правда. Проблема цих людей, які так комунікують. Вам не здається, що ми зараз пишемо серію «Колишні два», а не «Ревнощі»? Ну, воно переплітається. Тут, якщо відповідаючи на це питання, тут просто толерувати невідомість. От невідомо, що станеться з моїм партнером, невідомо, що станеться з моїм хлопцем. Він може зійтися зі своєю колишньою, він може знайти когось нового, він може змінити стать, може статися будь-що. Я ним не володію, і якісь речі я маю просто... вміти витримувати. Як поновити довіру та перестати лазити в телефон після неприємного інциденту? Блін, це, до речі, так дивно, бо в мене був неприємний інцидент, і мене відкинуло бажання взагалі дивитись, типу, навіть просто на телефон. А як... Поновити довіру після інциденту? Ну, і перестати хотіти лазити в телефон партнера, бо вже, якби, був пійманий. Угу. Перестати лазити, а не перестати хотіти лазити. Тобто, вона лазила в його телефон, потім знайшла доказ того найгіршого, про що вона думала. І реально лазити!
До речі, дуже класно, ну, те, що ти підмітила, те, що, по суті, не... питання в тому, не як мені з цим бути, не як нам, як парі, бути з тим, що між нами сталося, а як мені перестати робити оцю справу, яка, ну, відповідно, мабуть, що провокує ще багато провини і взагалі якихось таких складних переживань. Ну, хочеться подумати, що з безпекою в цій парі відбувається, наскільки там безпечно, наскільки можна говорити про свої вразливості, чи можна бути вразливою, чи можна зізнаватися в таких речах, казати про те, що мені тривожно, казати про те, що я хвилююся, що це знов повториться, я роблю таку справу, мені не хочеться продовжувати її робити. Як нам, як парі, між якими, між двома це сталося. Як нам тепер з цим бути? Не одній людині, яка тепер виходить, що вона винна і нібито якась не така, а нам вдвох, як нам це відновити? Ну, до речі, пам'ятаєте мою історію? Я розповідала про те, що я побачила неприємні повідомлення, і ми прям домовились, що ти собі не дозволяєш більше переписки такого формату, прям ніколи, а я більше ніколи в житті не дозволяю собі подивитися. І все, ну, типу, в цей момент, коли ви домовились, ти розумієш. Ну, це ще питання, що ти довірилася цій домовленості, і він, умовно, довірився цій домовленості. Це вже питання того, яка рівень довіри у вас. І ви змогли поговорити якось про це. Ну, тобто, це те, що точно треба зробити. Якось зробити це спільним контекстом. Останнє запитання від рубриці Help. Як бути з дитячою ревністю, коли старша дитина ревнує батьків до молодшої? Ну, це такий момент. Дійсно, коли з'являється молодша дитина, то вона є, ну, таким більш, ну, об'єктом більш бентежним, бо їй потрібно більше уваги, їй потрібно більше догляду. І старші діти в цьому моменті їм доводиться там швидко дорослішати, допомагати і так далі. Доводиться в плані... Це проблема батьків. Да, це, звичайно, що... Питання в тому, як батьки це загортають, як вони можуть своїй дитині пояснити, чому так сталося і що це означає тепер для неї. Говорити, трогати, гладити, зберігати якісь спільні традиції, які були там до того, як з'явилася друга дитинка. Казати, що я тебе люблю, не знаю, там продовжувати читати книжки, спільно проводити час і так далі. Ну, тобто, обробляти якось те, що відбувається довкола, говорити, якщо, ну, звичайно, у дітей же таке буває, іноді у старших, що коли з'являється маленька дитина, вони сильно регресують. Таке може статися для того, щоб, ну, якось... Так. І, ну, якщо такі ситуації вже виникають, то певно, що є сенс, звичайно, звернутися до спеціаліста. Якщо відбувається щось, що провокує певний такий, ну, дисбаланс, якийсь, якусь певну дезрегуляцію всередині, то, звичайно, щось... До речі, сестра, вона старша в сім'ї, і вона вийшла заміж за чоловіка, який теж був старший в сім'ї. І вони дуже багато обговорювали там своє дитинство. І вона каже: блін, і оце в мене в дитинстві було. Він такий: а от тебе теж змушили. Вона така: це просто жах. І коли у них народилась друга дитина, донька, вони такі: ми старшим так робити не будемо. Ми не будемо його змушувати. І вони реально, у них там все наскільки змінилося, що вони такі: Мелані, що ти зробила? А Мелані це молодше. І вони, типу, взагалі там не змушують його сидіти. Діти з нею, ну, типу, максимально намагаються зберегти цей баланс якраз через такий бекграунд з дитинства. Ну, щось так нібито компенсувати може і собі чуть-чуть теж. Клас. Дякую. Дякую, дякую вам. Дуже. Дякую вам. Дуже цікаво. Відчувати ревнощі – це нормально. Однак важливо, як ви комунікуєте про свої почуття з партнером, з друзями чи на роботі, або з рідними. Щиро, від усього серця бажаємо, щоб ваші стосунки були міцними і ревнощі не заважали їм. І чекаємо вас у коментарях, тому що дуже цікаво, як ревнуєте ви. Скандали, підозри, розслідування, чи, можливо, зразу йдете на відверту розмову чи на сесію до психотерапевта. Напишіть нам про це. Це останній жіночий і передостанній випуск цього сезону Вибауті. Тому ми йдемо на коротесеньку перерву, скоро з вами побачимось. І будемо дуже раді, якщо ви будете нас сильно чекати на Патреоні. А ще. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який найкращий і найулюбленіший у вас випуск цього сезону. І про що б ви хотіли поговорити в наступному.
Привіт, мене звати Софія, і я сценаристка шоу About. І над кожним випуском в кадрі і за кадром працює неймовірна команда людей. Я була на зйомках більше 40 випусків, тому повірте на слово, я знаю, що кажу. Будь ласка, підтримуйте нашу команду, підтримуйте нашу роботу. Посилання на Patreon і сервіс Buy Me Coffee в описі під відео.